Як Незнайко вивчав арифметику. Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати, коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи. Один, два, три, чотири, п'ять. Цю пісеньку, написану поетом Квітиком, співали Незнайко, Поспішайко і Хвалько. Вони йшли на урок математики до Кмітливчика. «Хто з вас пам'ятає, що таке математика?» – спитав Кмітливчик, розпочинаючи урок. «Я пам'ятаю!» – закричав Незнайко. «Математика – це дуже цікаво!» Урок математики тривав. Незнайко слухав Кмітливчика дуже уважно. «Сьогодні ми почнемо вивчати один із розділів математики – арифметику, науку про числа», – сказав Кмітливчик. «Хто знає, що таке натуральні числа?» А Хвалько з Поспішайком не знали. Мовчав і Незнайко. Натуральні числа – це числа, які використовують під час лічби, пояснив Кмітливчик. Якщо в озері плавають два лебеді, їх кількість передають числом 2. Краще б 2 означало кількість автомобілів, мрійливо сказав Поспішайко, який дуже любив автомобілі. Хто з вас знає, чи може натуральне число означати кількість автомобілів? «Може, може, може!» – закричав Незнайко. «Число 2 може означати і кількість автомобілів, і кількість літаків, і кількість іграшок».